Дорогі мої школярики, всіх вітаю з 1 вереснем, з Днем знань! Перший дзвоник пролунав для майже 130 першокласників Ужгородського ліцею «Лідер». Учні й батьки хвилюються однаково. До останнього сподівались, що школярі попри карантин таки сядуть за парти. До школи учитись, читати, писати. Задоволена, бо я йду в школу. Ми дуже задоволені, тому що дистанційне навчання – це для дітей, особливо в першому класі, не дуже зручно. Ми щасливі, наша дитина в першому класі, ми раді, що буде школа, що буде навчання. Ми цьому задоволені. Чекаю, ось зараз мають вийти із першого уроку, такі приємні хвилювання, ну, дуже приємно. Для першого класу це дуже важливо, тому що комунікація перший раз із маленькими дітьми – їх втягує в цей процес, і потім їм легше, звичайно, легше. Вони вже знають, що до чого, як, і собі будуть працювати. Радіють початку навчання в рідній школі учні середньої та старшої ланки. Я дуже хотіла йти в школу, я дуже заскучала за всім класом, навіть за директором. І дуже хотілося піти в школу. Так, тому що я дуже скучив за однокласниками і... дистанційне навчання хуже настоящого. Цьогорічне навчання особливе. Вперше всім учасникам освітнього процесу довелося адаптуватися до карантину, проте всі кажуть, воно того варте. Відповідні інструктажі проведені, засоби захисту за кошти міського бюджету є на 10 днів. Далі по мірі поступлення коштів будуть докуповувати все необхідне. Ми підготувалися до карантинних обмежень. Значить, у куточку у нас є засіб для дезінфекції рук, пояснення для діток, розроблені правила особистого захисту для запобігання коронавірусної хвороби. У куточку у класі знаходиться смітник, у який будуть викидатися використані одноразові маски. Дітки у класі знаходяться без масок. Для вчителів у нашій школі придбані щитки. В їдальню заходимо по класах. Харчуватися діти будуть в такому прискореному режимі з дотриманням всіх гігієнічних вимог. На кожній перерві, особливо на великих перервах, йде відповідна дезінфекція ручок, де можна більшості це протирання столів, визначені чергові техперсонал, однозначно є відповідальна людина з адміністрації школи, взагалі по школі за виконанням правил, яких дотримування ковідом, і старші чергові вчителі однозначно тепер, тому що необхідно зранку це проходити температурний скринінг, це вчителі і технічний персонал, а учні під час навчального процесу в першому уроці опитуються, як вчителями, який стан відповідно учня, і лікар, і медсестра проходять відповідно по класних приміщеннях, де роблять відповідно вибірково скринінг учнів. Майже 1100 учнів сіли за парти цього навчального року. Варто сподіватись, епідеміологічна ситуація сприятиме і закінченню навчання хоча б у такому режимі.